Вже третій рік поспіль місто Славутич та місто Ескраукля Республіки Латвія активно співпрацюють як міста-побратими над реалізацією різноманітних міжнародних проєктів та програм, що фінансуються коштами грантів Європейського Союзу. Цього року делегація нашого міста на запрошення міського голови Ескраукля Леонса Лідумса взяла участь у міжнародних заходах в рамках програми Європейського Союзу «Європа для громадян». А 12 червня делегація Латвії відвідала місто Славутич у відповідь. В рамках візиту запланована насичена програма. Так, зокрема, наша знімальна група відвідала зустріч гостей міста з міським очільником, представниками органів місцевого самоврядування, комунальних підприємств та громадських організацій. Першим привітав гостей міський голова Юрій Фомічев. Я рад вас бачити в Славутичі. Дуже приємно, що ви знайшли цю можливість посетити нашу країну, посетити наймолодший город України, город, який своей историей тесно связан с Чернобыльской трагедией. Я немножко об этом позже расскажу. И вот такие встречи, такой обмен между людьми, теми, кто прошел в Чернобыль, я считаю очень важным. Потому что если мы не помним свою историю, у нас нету будущего. Еще раз приветствую в Славутичи и добро пожаловать. Желаю вам получить в основном позитивные эмоции. Я рад, что нам удалось организовать всю эту поездку от Латвии в Чернобыльскую зону, на Чернобыль, в город Славутич. И благодарен своему коллеге, своему другу, без сомнений другу, Ленсу, что он проявил эту инициативу. И нам вместе удалось это сделать. Сегодня вы будете на Чернобыльской атомной электростанции, а вечером мы еще пообщаемся и поделимся впечатлениями от того, что вы увидите. До складу делегації з Латвії входили представники органів місцевого самоврядування міста Ескраукля на чолі з міським головою Леонсом Лідумсом та представники Союзу Чорнобиль в Латвії на чолі з віце-президентом Марісом Шопсом. Я рад, що наше самоуправління нашого міста останні, по-моєму, 3-4 роки так доволі тісно співпрацюємо. І благодаря нашему сотрудничеству с нашим обществом Чернобыль Латвии. Мы больше понимаем эту трагедию, суть этой трагедии, ее важность. Я хочу еще раз выразить благодарность и восхищение о том, что наше сотрудничество стало довольно интенсивным. За этот месяц, по-моему, будет 3 обмена. С нашей стороны один, с вашей стороны две делегации. Одна была, вторая, и еще третья будет через неделю где-то. Это очень приятно, потому что мы любим вас, мы следим за все, что происходит у вас. Лично мой Facebook наполнен столько много контактами, что я почти все знаю, что у вас происходит ежедневно и ежеминутно. Благодаря Фейсбуку, я прошу прощения, да. Мы знаем даже то, что у нас не происходит. Да, это так есть. Ну, такая реальность нашей жизни. Так что мы еще раз благодарим за эту возможность, что вы нам предоставили и так сердечно прийняли нас. Міський голова Славутича ознайомив гостей з ключовими подіями в історії міста. А далі відбувся діалог між представниками громадської організації ветеранів та ліквідаторів Чорнобильської АЕС в місті Славутич та віце-президентом Союзу Чорнобиль в Латвії. Від імені славутицьких ліквідаторів виступала Лідія Клімова, що очолює громадську організацію в нашому місті і має безпосереднє відношення до ліквідації аварії на ЧАЕС. Вона поділилася з присутніми короткою інформацію про історію створення та діяльність спілки ветеранів ЧАЕС в нашому місті. Наша організація, Общество ветеранов ЧАЕС, чисто об'єднуюче ветеранів ЧАЕС, ліквідаторів Чорнобильської атомної станції, організовано в місті 1993 році. Це було дуже тяжке явление. Розвал Союзу, меморандум о закрытии Чернобыльской АЭС, неуверенность такая была, а у людей болезни сплошные. И вот было принято администрацией станции и профсоюзным комитетом решение, что в городе организовать такую организацию, которая бы все эти вопросы переносила на станции, потому что по пропускам можно же было
только добираться до станции, а решать проблему надо было. Когда работала ЧАЭС, до 2000 года она обеспечивала финансирование нашей организации по всем вопросам. Но в 2000 году с закрытием ЧАЭС закрылось и финансирование нашей организации. Потому что бюджетная организация, она не может уже оказывать никакой помощи. И здесь мы приняли решение, что нам надо все равно оставаться вместе, что надо решать наши проблемы собственными силами. И мы решили организовать сбор членских взносов и на членские взносы выполнять функции, которые до того выполняли. Конечно, не в таких объемах. Марі Шопс у свою чергу розповів про діяльність їх союзу і зазначив, що багато років вони домагалися від влади просунення ключових законопроєктів стосовно підтримки та захисту ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. І наразі вони знайшли підтримку. Саме головне, що нам вдалося, створити закон про захисті, соціальну захисті. 10 лет мучились, чтобы пробить через парламент, но нам удалось. Но в этом законе сказаны два главные фактора. Это насчет медицины и насчет социального обеспечения. Вот то, что мы сейчас слышали, вот, что надо платить у вас, но у нас медицина бесплатна. Это значит обслуживание больницы, и каждый чернобыльец имеет каждый год пройти обследование клиники, там, где создано спеціальне відділення по радіації. Також пан Маріс зауважив, що наразі вони співпрацюють з Японією. Наші врачі їздять в Японію, Хіросіму, Нагасакі вчиться. Японські друзі нам покривають всі розходи, і зато наші врачі можуть допомогти нашим чорнобильським лікарям. Насчет социального защиты, ну, мы добились о том, что каждый год, каждый чиновник имеет право на рекомендации бесплатно в Юрмане. Самое главное еще, что я хотел сказать, тот, кто, кому присвоена группа инвалидность, тот имеет право на ущерб здоровья. Государство платит, определяет процент, сколько ты своего здоровья погубил. Да, и платит от 100 до 300 евро в месяц, каждый месяц. И плюс еще 100 евро каждый месяц выплачивает для приобретения лекарства. Когда он не использует эти деньги для лекарства, они используют эти деньги для погашення каких-то комунальних услуг. До слова, участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС від Латвії брали більше 6 тисяч чоловік. Це і медики, і водії, і різного роду спеціалісти. Наприкінці зустрічі міський голова подякував гостям за те, що їх країна посприяла не лише в усуненні наслідків аварії, а й в будівництві міста, зауваживши, що будинки Рийського кварталу – одні з небагатьох, де не було допущено недоліків при будівництві. А також саме посол Латвії протягом багатьох років і донині відвідує дитячий садок «Маріте», збудований Латвійською Республікою. А Лідія Клімова пригадала, що латвійські будівельники, зводячи свій квартал, обережно ставилися до дерев, обгортаючи їх стовбури ковдрами, аби зберегти унікальність містечка, що зводили в лісі. А пан Маріс зауважив, що йому, як ліквідатору аварії, буде досить цікаво повернутися до міста Прип'ять. Хочеться подивитися город Прип'ять. Припять. Я, когда не ошибаюсь, больше как 49 тысяч человек там жили. Это был город Ростов. Очень хороший город, красивый был. Побывал сам лично, принимал участие при дезактивизации. Я был лейтенантом, меня нужно собрать, как на спецсборе пригласили впечатление, как там и так далее. Да? О том, что все помогают, это большое спасибо всем. По завершенню зустрічі міські голови обмінялися фотоальбомами Славутича та Латвії. І одразу після загального фото на згадку делегація вирушила на Чорнобильську АЕС.